Миколаївська академія вже вшосте проводить Всеукраїнську олімпіаду «Юні знавці Біблії». Цьогоріч тема присвячена до 1025-річчя хрещення Київської Русі. 70 учасників з 9 областей України відвідали Острозьку академію для того, аби поділитися своїми знаннями зі Святого Письма. На урочистому відкритті олімпіади з вітальним словом виступив ректор Національного університету Острозької академії Ігор Пасічник. Я вас сердечно вітаю в стінах нашого найстарішого і разом з тим наймолодшого навчального закладу України в стінах Національного університету Острозька академія. І вітаючи вас, можу сказати тільки декілька буквально речень стосовно нашої академії. Якщо хтось із присутніх в залі, який тут знаходиться, був атеїстом колись, так? І якщо б він 18 років тому назад, будучи як атеїст, приїхав зі мною ось сюди в Остріг, то за ці 18 років він вимушений був би стати людиною віруючою. Всеукраїнська олімпіада «Юні знавці Біблії» проходитиме в академії 2 дні та матиме 2 етапні конкурси. Перший – тест на знання Біблії, другий – презентація власних доповідей. Рівнянка Марія Якубенко розповідає, що на такій олімпіаді вперше, тому ретельно готувалась до неї. Біблія в моєму житті – це дуже важлива книга. Читаючи її, можна багато що взяти для себе. Вивчаю я її недовго, протягом 3 років. Дуже багато досвіду мені дала моя сестра, вона має прийняти хрещення в цьому році. Вона 10 років як віруюча, дуже багато цікавого. На даній олімпіаді перший раз, думаю, буде дуже цікаво. Дуже чекаю вже презентації кожної наукової роботи, подивитися, що кожна людина думає про Біблію, її власний висновок, що кожен бере для себе. На олімпіаді учасники матимуть змогу не лише показати свої знання, а відвідати майстер-класи – журналістики від Вікторії Назарук та Віталія Голубєва, з красномовства від Галини Сагач, а також від професора Петра Кралюка та драматурга Олександра Пономарьова. В Україні проводяться різноманітні олімпіади для школярів, наприклад, з української мови, конкурс міжнародний ім'я Петра Яцика, знаєте, з математики, хімії, фізики, інших предметів. Але, на превеликий жаль, для учнів, які вивчають курси духовно-морального спрямування, такі олімпіади відсутні. І ось, щоб таку несправедливість компенсувати, яка допущена Міністерством освіти, ми вирішили проводити і всеукраїнські заходи для наших дітей, для школярів, які вивчають основи християнської етики з 1 по 11 клас. Ці олімпіади, по-перше, допомагають глибше пізнати Святе Письмо, тому що одним з конкурсів нашої олімпіади – це тест на Святе Письмо, на знання Святого Письма. Крім того, ми пропонуємо для наших конкурсантів проводити журналістські дослідження щодо видатних релігійних діячів їхнього села, міста і так далі. Юлія Мініч, Олександр Пахальчук, Острозька академія.